Майбутні першокласники вже готуються сісти за парти. Шестирічний Богдан не може дочекатися 1 вересня, аби піти до школи. Я ще не можу читати, але і ще портфель не купив. Хочеться тобі в школу? Так. Да. Цікаво тобі буде що? Математика, англійська, фізкультура, українська мова і все. Буду вчитися на відміну. Батьки першачків здебільшого вже визначилися із навчальними закладами для своїх чад. Зібрали документи і подали заяви. Ми вже, в принципі, визначилися із навчальним закладом. Довго не обирали, тому що школа в нас знаходиться територіально близько біля нашого будинку. Тому, в принципі, ми обрали саме цей навчальний заклад. Дитина готова, в нас дитина вже читає. Тобто, я думаю, сподіваюся, що йому і мені буде легко цей перший клас пройти. Очільниця управління освіти Ужгородської міської ради запевнила, набір у перші класи навчальних закладів громади організований у рамках чинного законодавства. Ми плануємо відчинити двері 50 перших класів в закладах загальної середньої освіти в місті Ужгород. Станом на сьогодні зараховано до перших класів близько 1395 дітей. Всього заяви подали понад 1500. Але після 15 червня буде проводитися далі набір до перших класів. Діти будуть зараховуватися на вільні місця. Звичайно, ми будемо віддавати першочергову перевагу зарахування дітей, які проживають на території обслуговування тих закладів, до яких вони мають бажання вступити. Нагадаємо, ознайомитися з переліком вулиць, які закріплені за закладами освіти міста, можна за посиланням radaujgorod.gov.ua. У нас є закон, який говорить про першочергове зарахування на вільні місця за територію обслуговування. У разі, якщо вже заклад не зможе прийняти ту кількість дітей і розмістити їх в своїх класних приміщеннях, управління освіти з задоволенням може надати всім бажаючим інформацію, де є вільні місця, і відповідно направити наших учнів в ті заклади, де у нас можна розмістити ще додаткові місця. Крім того, першочергово зараховуються діти, рідні брати або сестри дітей, які здобувають освіту в даному закладі, а також діти і працівників цього закладу освіти. Подати заяву та пакет документів батьки можуть до 1 вересня. Заяви, копія свідоцтва про народження, відповідна медична довідка і документи, які підтверджують місце проживання на тій території, де вони проживають. Підтвердити місце проживання дитини може будь-який офіційний документ, що містить інформацію про місце проживання дитини чи одного з її батьків або законних представників. А кількість навчальних закладів, до яких можна подати документи на зарахування на вільні місця, не обмежена.